Від початку вакцинальної кампанії в Одесі встигли щепити 900 тисяч людей від коронавірусу. В той же час в Одеській області зробили 1,5 мільйона уколів протиковідними препаратами. Першу дозу отримали 781 тисяча громадян, а зелений паспорт вже встигли згенерувати 740 тисяч осіб. Серед них 75 людей щепилися додатково. Найчастіше містяни та жителі регіону обирали Pfizer – 582 тисячі людей та CoronaVac – 537 тисяч. Зазначу, у регіоні за минулу добу зафіксували 189 випадків зараження коронавірусною інфекцією. Троє пацієнтів померли. Відомо, що в опорних лікарнях області зайняті майже 21,5% ліжок.